В Луцьку завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. Протягом двох днів 450 учасників зі всієї країни змагалися у різних дисциплінах. За два змагальні дні волинянка Іванна Кух виборола дві золоті медалі у забігах на 1,5 та 3 тисячі метрів. Звісно, додає впевненості. Я дуже рада, що підготовка до змагань пройшла добре. Це видно по моєму результату. І я розумію, що ми із тренером рухаємося в правильному напрямку. Не лише бігуни здобули нагороди для Волині. Волинський скороход виграв дистанцію 10 тисяч метрів у юнаків. Вчора волинські скороходи також здобули дві нагороди. Також вдало виступають метальники. Ці легкоатлетичні змагання – перші в країні, які провели після початку пандемії коронавірусу. Дуже скучила, дуже ждала, просто не могла. Дуже розчарувалась, коли їх переносили, відміняли все. Просто чекала, не знаю, я дня народження так не чекала. Через те, що наприкінці липня Луцьк потрапив до так званої карантинної червоної зони, цей чемпіонат провели із запізненням і чималою кількістю обмежень. Учасники не мають належної підтримки від вболівальників, від своїх тренерів. Як ви бачите, всі тренери знаходяться тільки в якійсь певній зоні. Зберігається масочний режим, зберігається відстань між тренерами, між учасниками. Немає підтримки вболівальників. Змагання проходять без вболівальників. Карантинні обмеження внесли свої корективи і до підготовки атлетів. Більшість тренувань доводилось проводити самотужки. Кожний спортсмен, як би не був карантин, але він знав, що йому потрібно готуватися і він хоче продовжувати свою спортивну кар'єру, вони підтримували свою фізичну форму. Спортсмени кажуть, повноцінно тренуватися в умовах карантину було важко. І це значно вплинуло на результати. Задоволений лише результатом після фіналу, бо до фіналу жахливий дуже результат був. 16:38, і це не мій зовсім результат. Ціле літо готувались, щодня тренування. Було дуже тяжко, старались, працювали, але так вийшло. Після карантину. Вже на вихідних луцький «Авангард» знову прийматиме спортсменів з усієї країни. Адже в Луцьку проведуть ще й командний чемпіонат України.